Доброго дня, ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Кількість випадків на COVID-19 в області збільшилась на 2 випадки і становить 18 лабораторно підтверджених випадків на коронавірусну інфекцію. З них 8 – мешканці обласного центру, решта – з області. 5 хворих перебувають в стаціонарі інфекційної лікарні. Ще 3 хмельничан лікуються амбулаторно вдома. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За інформацією прес-служби Хмельницької міської ради, на ранок 10 квітня в міській інфекційній лікарні перебуває 41 хворий, серед них 2 дітей. За добу госпіталізовано 5 пацієнтів, з них 4 з підозрою на COVID-19. Хворих із пневмоніями у інфекційній лікарні 20, у міській 8, в дитячій лікарні 6. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.30 10 квітня в Україні зафіксовано 2203 випадки COVID-19. З них 69 летальних, 61 пацієнт одужав. За добу було зафіксовано 311 нових випадків, з них 13 дітей. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. 52 мобільні бригади, які виїжджають до осіб із симптомами коронавірусу, створили на Хмельниччині. Про це Суспільному розповів заступник директора Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Ярослав Главацький. За його словами, у таку бригаду має входити медичний працівник та водій автомобіля медичної служби. Ярослав Главацький каже, мобільна бригада має бути у кожному районному центрі. Відповідно до кількості населення їх може бути декілька. До прикладу, в обласному центрі їх 4, у Ярмолинецькому районі – 2. Як працює одна із них, бачила Анастасія Збродова. Працює лікаркою сімейної медицини Ярмолинецького районного центру первинної медико-санітарної допомоги Вікторія Лукашенко. Вона входить і до мобільної бригади, яка обстежує хворого зі симптомами коронавірусу та відбирає біологічні матеріали для дослідження. Вікторія Лукашенко розповідає, в Ярмолинецькому районі підозр на COVID-19 не було. Якщо нам поступає повідомлення від швидкої медичної допомоги або від іншого лікаря центру ПМСД, в якого є підозра на коронавірус, ми заповняємо повідомлення в лабораторний центр і виїжджаємо на виклик в костюмах індивідуального захисту. Коли лікарці запропонувало увійти у мобільну бригаду, каже, не було бажання відмовитися. Професія лікаря передбачає певні ризики. Ми були до цього готові. Їхати до хворого з симптомами коронавірусу необхідно зі спеціально укомплектованою сумкою-укладкою та інфрачервоним термометром, розповідає Вікторія Лукашенко. В сумці-укладці, згідно наказу, в нас знаходяться халати, респіратори, гумові рукавички, окуляри для захисту і одноразові шапочки, костюми протиепідемічні, комбінезони. Біологічні матеріали мобільна бригада відвозить в обласний лабораторний центр. У нас є сумка-холодильник, у нас є аплікатор, він є стерильний. По приїзді ми його відкриваємо, набираємо мазок із носової порожнини або із глотки, поміщуємо його в стерильний контейнер із транспортним середовищем, кінчик відламуємо, герметично закриваємо і маркером вказуємо номер пацієнта та дату забору матеріалу. 40 років працює водієм, з яких 10 у лікарні Микола Хлівак. Він член Ярмолинецької мобільної бригади. Каже, автівка спеціально не оснащена, у ній є засоби дезінфекції. То, що обробляти в машині, в мене є в машині, а то остальне костюми, все ми тримаємо в лікарні. Коли виїжджаємо, ми забираємо машину, лікар і я. У Ярмолинецькому районі створили 2 мобільні бригади – одну при районній лікарні, іншу при центрі первинної медико-санітарної допомоги. Каже директорка закладу Надія Крива, додає, засобів захисту поки вистачає. В закладі на сьогодні більше 300 ізоляційних халатів, більше 250 костюмів біозахисту разом з комбінезонами, біля 4000 масок, біля 2000 рукавичок. Є і прості, є і такі подовжені, які потрібно для роботи саме з такими хворими. Також є і фартухи в достатній кількості, більше 100 штук, і бахіли, і шапочки, і захисні окуляри, і щитки.
Голова Ярмолинецької районної державної адміністрації Василь Гуменюк каже, частину грошей на засоби захисту взяли з державного бюджету. З районного бюджету і спільно з підприємцями, спільно з аграріями нашого Ярмолинецького району було зібрано близько 600 тисяч гривень, які перейшли одразу на рахунки центральної лікарні і ПМСД для забезпечення усіх рукавичок, дезінфікуючих засобів, костюмів, ну і іншого. На Хмельниччині сформували 52 мобільні бригади, каже заступник директора Хмельницького обласного лабораторного центру Ярослав Главацький. Далі про складові алгоритму дій медиків бригади при виявленні підозр на COVID-19. Перше – це терміново виїхати на даний випадок захворювання чи підозри. Друге – провести відбір матеріалу, біологічного матеріалу для дослідження у вірусологічній лабораторії. Третє – провести скринінг температури в підозрюваного. І четверте, при потребі вони можуть також зробити експрес-тести. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельницький дитячий садочок, що розташовується у мікрорайоні Виставка, організували онлайн-заняття. Стартували вони тут з квітня. За словами виховательки дошкільного закладу Христини Венгер, це один із перших дитячих садочків в Україні, в якому діти почали займатися в онлайн-додатку для конференцій. Як відбувається навчання з дошкільнятами, бачив Андрій Гумений. У садочку діти займаються різних вікових категорій, розповідає вихователька дитячого садочку Христина Венгер. У нас дистанційних занять не тільки від садочка діти приймають участь, а й взагалі діти з інших садків записуються до нас на онлайн заняття. Звичайно, ми не можемо охопити дистанційно всі ті предмети, які ми викладали у садочку, але ми стараємось як мінімум зачепити те все, що вони вивчили, і давати трошки нового. На онлайн-заняттях займаються не всі діти з її групи, розповідає дівчина. Деяким дітям немає змоги займатися через те, що так як батьки на роботі, деякі в селі, а інтернету немає, вони не можуть просто. Христина Венгер додає, в онлайн-заняттях є своя специфіка. Між нами є якийсь особливий зв'язок. І увагу, насправді, їхню втримувати на собі не так складно через те, що я маю якісь певні акторські здібності і цікаві завдання, вони просто дуже з нетерпінням чекають кожне заняття. І вичас батьків питають, коли там вже починається. І це мене дуже тішить. У віковій групі виховательки діти 5-6 років. Займаються дистанційно, без батьків, каже дівчина. Батьки можуть заглядувати, перевіряючи, що там діти роблять. Часом вони знімають їх на телефон і викладають у сторіс в інстаграм. Мати вихованки дитячого садочку Надія Залузька каже, дітям таке навчання подобається. Дистанційне навчання дуже допомагає нашим діткам залишатися в соціумі і не забувати то навчання, яке вони придбали в садочку. Не засмучується, коли онлайн закінчується. Діма, коли просинається, він зразу питає, мама, коли знову розпочнеться? І потім впродовж дня він мені розказує, що новенького навчився. Онлайн-навчання не може замінити спілкування живцем. І діти вже скучилися один за одним. Я хочу, щоб ми повернулися в садочки. Я люблю англійську мову. Мені дуже подобається дистанційне заняття. І воно дуже класне. Я би хотіла зустрітися з Христиною Вікторовною і йти дуже в садик. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, 6 квітня для школярів 5-11 класів розпочали інтерактивне навчання на українських телеканалах. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Тетяна Дупляк. За її словами, до даного проєкту залучено 40 учителів Києва, які будуть впродовж усього карантину з понеділка по п'ятницю з 10-ї години ранку пропонувати свої уроки. Для кожного класу розроблений розклад.
З 1 до 15 квітня на вулиці Молодіжній та на ділянці від вулиці Тернопільської до в'їзду в тролейбусний парк омолоджуватимуть дерева. Рух транспорту на даній ділянці дороги буде обмежений. Про це Суспільному розповів головний інженер комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста Микола Валігданець. Додає, роботи будуть виконуватися з 8 до 17. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!